Новий закон про зайнятість населення має позитивно вплинути на столичний ринок праці. В цьому впевнені у Київському міському центрі зайнятості. Документ набирає чинності з 1 січня 2013 року та має суттєво скоротити безробіття. Серед головних ноу-хау – підвищення трудових можливостей найбільш вразливих категорій громадян та компенсація податків роботодавцям за створення нових робочих місць. Суб'єктам малого підприємництва, які працевлаштовують безробітних строком не менше, як на 2 роки, за направленням органу у сфері зайнятості населення на нові робочі місця, а я думаю, що вони будуть саме створюватися на нові робочі місця, в пріоритетних видах економіки, які будуть затверджені постановою Кабінету міністрів, щомісяця цим ще роботодавцям будуть компенсуватися фактичні витрати, витрати в розмірі єдиного внеску. Тобто для роботодавців дуже прогресивний закон. Економічні стимули для роботодавців мають не тільки допомогти бізнесу, а й захистити молодь та безробітних після 45. До того ж, відтепер роботодавець не матиме права вказувати в оголошеннях про вакансії вік та стать кандидатів, а також цікавитися їхнім особистим життям. А міські центри зайнятості візьмуться за кадрові агентства. Співпраця з кадровими агенціями служби зайнятості буде здійснюватися на договірних засадах. У разі, якщо буде встановлено, що та чи інша агенція здійснює свою діяльність без відповідного договору, не надаючи інформацію до служби зайнятості про кількість вакансій, які вони отримали, про чисельність працевлаштованих, вони будуть нести матеріальну відповідальність і сплачувати відповідні штрафні санкції. Контроль за діяльністю кадрових агентств має попередити афери, здирництво та нелегальне працевлаштування. Ті ж безробітні, яким не вдається знайти гідну роботу із гідною зарплатою, зможуть безкоштовно перевчитися або підвищити кваліфікацію. Особи віком старше 45 років і страховий стаж яких становить не менше 15 років, мають право до досягнення пенсійного віку на одноразове отримання ваучера для підтримання їх конкурентоспроможності шляхом перепідготовки, підвищення кваліфікації за професіями та спеціальностями для пріоритетних видів економічної діяльності. У Київському міському центрі зайнятості вважають, що закон є дуже прогресивним і вже активно працюють над механізмами його застосування. Закон має відкрити нові перспективи для роботодавців і тих, хто шукає роботу, а ще нанести нищівний удар по безробіттю.